Вітаю! В ефірі новина «На часі». Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізький мільярд у дії. Як завдяки цій програмі вдалося відремонтувати військову техніку, дивіться далі. До якої небезпеки може призвести купання в неоснащених водоймах, розкажемо за мить. Запорізький ДЮСШ «Кристал-30». Тривалий час там готували професійних дзюдоїстів. Чим тепер живе школа та як відбуваються заняття, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог майже 300 разів обстріляв Запорізьку область минулої доби, запустили 79 безпілотників та понад 200 разів вдарили з артилерії та РСЗВ по 8 прифронтових громадах у Пологівському та Васильівському районах. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, 212 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Голевадного, Малинівки, Малих Щербаків та Степногірська. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку минулої доби відбулося 3 бойових зіткнення. Загарбники безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ біля Роботиного та Малих Щербаків. Однак наші захисники тримають лінію фронту та дають відсіч окупантам. Бійці 65-ї окремої механізованої бригади показали, як нищать техніку та живу силу ворога. Водночас 103 одиниці військової техніки та озброєння відремонтували за кошти громад Запорізької області в рамках програми «Запорізький мільярд» на підтримку армії. Зокрема, відновили як кузови після обстрілів, так і виконали капітальні ремонти головних вузлів колісної та гусеничної техніки. Тепер вона знову допомагає нашим бійцям виконувати бойові завдання. Переходимо до оперативної інформації по Україні. В лікарні помер 40-річний чоловік, поранений внаслідок ворожого удару по епіцентру. Тим часом обстріли Харкова продовжуються. Рашисти вдарили кабами по території гольф-клубу. Уламками від 2 боєприпасів вибило вікна в ресторані та території в клубному домі. Після влучань зайнялася трава, вигоріло декілька тисяч квадратних метрів газону. В Харківському районі в селі Мала Данилівка через обстріл згорів дах ферми. Пошкоджено будівлю кафедри освітньої установи, а постраждав 40-річний чоловік. В районі Вовчанська тривають бої. На цьому відео бійців морської піхоти можна побачити, який наразі вигляд має це місто. На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень. Підрозділами Сил оборони відбито 4 штурмові дії російських окупантів в районах Стариці та Вовчанська. Ситуація напружена, але контрольована українськими військами. На даний час триває бій в районі Вовчанська. Українські захисники активно протидіють та завдають втрат ворогу. На Придніпровському напрямку на плацдармах лівого берега Дніпра російський агресор 7 разів намагався потіснити підрозділи сил оборони неподалік Ольгівки та Нової Тягинки. На цьому відео можна побачити, як прикордонники влучним ударом з дрона відмінусували 2 окупантів та водний мотоцикл. Тим часом деокупована частина Херсонщини просто всипана різноманітними мінами та вибуховими пристроями, що залишив по собі ворог. Сапери ДСНС щодня проводять колосальну роботу, очищаючи звільнені території. Тільки за минулий тиждень піротехніки ДСНС України виявили та знешкодили 273 вибухонебезпечні предмети. We'll be right back.
На Дніпропетровщині ворог продовжує тероризувати Нікопольщину, Марганицьку, Мирівську та Покровську громади. Внаслідок застосування ворогом засобів вогневого ураження поранена цивільна особа, пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні житлові будинки, господарські споруди, лінії електропередачі. Через росіян знову маємо поранених у Нікополі. Це двоє чоловіків 64 та 52 років. В обох осколкові поранення. Їх госпіталізовано. Другий – тяжкий. Медики роблять все можливе. Удари по місту ворог завдав з важкої артилерії. Там пошкоджені бібліотека, магазин та лінії електропередач. Четверо людей загинуло на водоймах в Запорізькій області з початку 2024 року. Ці нещасні випадки трапилися через порушення правил безпеки під час купання на стихійних та невизначених об'єктах, зазначають рятувальники. Цьогоріч через воєнний стан рішенням Державної комісії техногенно-екологічної безпеки України та надзвичайних ситуацій було ухвалено рішення продовжити заборону на масовий відпочинок на водоймах. Водночас протягом травня надзвичайники здійснюють вибіркові цільові перевірки щодо стану готовності зон відпочинку біля води. Розповідає, досить часто є зауваження до виконання вимог безпеки для перебування людей на водних об'єктах. Не в повному обсязі забезпечується виконання вимог правил охорони життя на водних об'єктах. Не розроблюються програми рятування людей на водних об'єктах, а ті, які опрацьовані, не враховують особливості дій воєнного стану. На недостатньому рівні проводиться або взагалі не проводиться робота з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності та особами у разі використання водних об'єктів або прибережних захисних смуг водних об'єктів із виробничою метою або для відпочинку людей щодо необхідності організації та забезпечення виконання вимог безпеки на воді. Рятувальники вкотре попереджають про небезпеку купання на стихійних пляжах, адже там не виконується обстеження дна водойм чи прибирання прибережної зони. Тож закликають не нехтувати попередженням, увага, купатися заборонено. Запорізькою міською рятувально-водолазною службою проведено обстеження та очищення дна акваторії всіх трьох пляжів. На території центрального пляжу міста розміщені два рятувальні пости. На території правобережного пляжу розміщений один рятувальний пост та на пляжній зоні по вулиці Лейтенанта Шмідта розміщений один рятувальний пост. Сьогодні рятувальниками з населенням проводиться інформаційна роз'яснювальна робота про заборону купального сезону, безпечного поводження на водоймах та надання до медичної допомоги постраждалим при утопленні. На міських пляжах тривають роботи з очищення дна річки Дніпро. Попри дію заборони на купання у водоймах та відвідування прибережних зон відпочинку, ці місця мають бути в належному санітарному стані. Тому наразі водолази-рятувальники прибирають з акваторії центрального пляжу побутове сміття та каміння. Пластикові пляшки, упаковки від їжі, різноманітні бляшанки тощо – це невеликий перелік того, що люди залишають у воді та на березі, а потім це доводиться прибирати, кажуть міські рятувальні служби. А ще щорічні роботи з очищення узбережжя та дна річки виконують для того, аби убезпечити порушників заборони на купання від травм чи інших негативних наслідків. Рятувальна водолазна служба виконує обстеження та очищення на акваторії центрального міського пляжу. Роботи ведуться вже третій тиждень, вже на завершальному етапі. Скати, стекло, каміння. Також здійснюється покос водорослей, ну і все, що лишне на дні. Повномасштабна війна внесла суттєві корективи в навчальний процес. Багато дітей виїхали із Запоріжжя до інших регіонів чи за кордон та навчаються дистанційно. Одночасно у місті зростає запит батьків на змішану форму навчання, але, на жаль, не всі школи мають таку можливість. Тож нині перед освітянами гостро стоїть питання, як трансформувати освітню мережу, аби виграші були всі – і діти, і їхні батьки, і педагоги. Про це говорили під час засідання колегії міського департаменту освіти.
З 1 квітня 24 школи міста перейшли на змішаний формат навчання. Як зазначають у профільному департаменті, нині від батьків учнів зростає запит на збільшення таких закладів, де діти зможуть приходити на навчання у класи. Тож пріоритетом є виведення на змішаний формат усіх учнів міста та області з 1 вересня. Але деякі школи не зможуть це зробити через відсутність укриттів. На сьогоднішній день по закладам загальної середньої освіти 28 закладів освіти не мають укриттів взагалі. І не мають можливості для того, щоб побудувати або організувати будь-яке укриття. На сьогоднішній день проводиться робота, направлена на те, щоб проаналізувати можливості цих закладів освіти і в разі невеликої кількості учнів, невеликої кількості дітей, які приходять на навчання, щоб вирішити питання до оптимізації таких закладів освіти. Менше учнів – менше грошей. У департаменті освіти і науки міськради зазначають, майже на 7,5 тисяч дітей менше у порівнянні з попереднім роком. Нині навчаються у запорізьких школах. Тож в освітньому закладі, де учнів менше, ніж передбачено Міністерством освіти, буде проблема з фінансуванням. Адже вони не відповідають формульному розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція. Тож кошти на них має надавати місцевий бюджет, який і так дефіцитний. Значною проблемою на сьогодні є утримання та належне функціонування шкіл із малою наповнюваністю учнів. Фактично, середня наповнюваність класів у поточному навчальному році у школах міста становить 26,3 учні без урахування класів ЗПР, 25,8 відповідно з урахуванням класів для дітей з затримкою психічного розвитку, тобто менше за розрахунково 27,5. Значить, різниця має покриватися за рахунок коштів місцевих бюджетів. Станом на сьогодні у нас лише 40 тисяч дітей знаходяться у місті Запоріжжі. І та мережа, яка на сьогодні існує, вона з точки зору фінансування неефективна. І ми бачимо, що на сьогодні у нас всі проекти рішень по бюджету з січня місяця виходять зауваження. Ми стосовно того, що не збалансоване, немає джерел фінансування по потребам. Про зменшення кількості учнів говорять і директори шкіл, в яких раніше не було жодних проблем з наповненістю класів. Потреба навчатися в МГА була серед населення досить високою. У мене було наповнення в середньому завжди понад 30 учнів, 31 учень в середньому. На цей момент у мене наповнення 26,4. От ми побачили, як іде падіння контингенту. Так само щодо набору до першого класу. Минулого літа я набрала не без потуг на 3 класи. Цього року у мене зараз 55, тобто я набираю на свої 2 класи. На наступний навчальний рік, за оцінками освітян, кількість учнів ще знизиться, щонайменше на 3,5 тисячі. Вже нині є школи, де середнє наповнення класу 15-18 учнів. Тож в освітньому середовищі Запоріжжя обговорюють, як можна трансформувати мережу освітніх закладів, аби вона відповідала сучасним потребам та викликам. Для цього створена спеціальна експертна група на рівні обласного управління освіти та науки. Працює на сьогодні робоча група, яка створена наказом обласного департаменту по трансформації мережі закладів освіти з колективами закладів освіти, з батьківською громадськістю. Ми взяли заклади освіти, які насправді є найбільш затратними з точки зору фінансування, там, де малочисельні заклади, і по кожному з них розглядаємо різні варіанти для того, щоб оптимальну мережу створити. Виважені управлінські рішення щодо формування мережі класів в закладах освіти, мережі закладів освіти міста, дозволять нам не лише підвищити якість освітніх послуг, а й
але й оптимізувати відповідні бюджетні витрати. Тож після обговорення колегія затвердила рішення про необхідність трансформації мережі шкіл для забезпечення належних та безпечних умов для навчання. Напрацьовані варіанти передадуть на розгляд депутатів міськради, які затвердять остаточне рішення. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. 25 тисяч доларів за вирішення питання оренди комунальної землі. В Запоріжжі повідомили про підозру землевпорядниця. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Землевпорядниця підбурила представника комерційного підприємства дати хабар в 25 тисяч доларів нібито для службових осіб та депутатів Запорізької міськради за вирішення питання оренди комунальної землі. Зловмисницю затримали на гарячому одразу після передачі вказаної суми на її ім'я в одному з обмінних пунктів. Фігурантці загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років. Раніше судимий 46-річний житель Комишувахи надавав знайомим своє житло для вживання наркотиків і психотропних речовин. В ході обшуку правоохоронці вилучили зіп-пакет з метадоном, шприци та пристрій для вживання наркотичних засобів. На момент візиту правоохоронців в будинку, окрім господаря, перебувало двоє його приятелів. Раніше судимі місцеві. За скоєння чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. В Запоріжжі патрульні зупинили ДО «Ланус». У водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Огляд в медзакладі кермувальник проходити відмовився. Раніше чоловік вже притягувався до відповідальності за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. До того ж, у нього ще й виявили два зіп-пакети з речовинами наркотичного походження. Водій Таврії проігнорував вимогу дорожнього знака, в'їзд заборонено та рухався в зустрічному напрямку на ділянці мосту Преображенського з одностороннім рухом. Відповідне відео небайдужі містяни розмістили в соцмережах, патрульні розшукали порушника та винесли на нього постанову. Обережно шахраї. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими зазначає, аферисти, котрі паразитують на рідних та близьких наших оборонців, що зникли або перебувають у полоні, активізували свою діяльність. Вони створюють хибні сторінки в соцмережах, додають туди справжні фото з обмінів чи фото офіційних осіб, а часом і телефонують та починають у різний спосіб виманювати гроші. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими радить, як цього уникнути. Не давайте ваші контакти незнайомим. Не заповнюйте форми на невідомих сторінках, у соціальних мережах, месенджерах чи на сайтах. Якщо зловмисник не знає про вас, він не зможе вас потурбувати. Не вірте обіцянкам. Ніхто в інтернеті не буде шукати вашого рідного чи робити вам якісь інші послуги. Пошуком та поверненням захисників та цивільних займаються тільки офіційні органи, зокрема координаційний штаб. Чимало шахраїв уже знаходяться під слідством, і у цьому допомогли саме ви, бо ви залишали ваші звернення. Можна зателефонувати до координаційного штабу або написати в особистому кабінеті про це. Ми передамо інформацію у правоохоронні органи, або можна зробити це особисто. Наголошую, вся діяльність координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими є абсолютно безкоштовною для громадян. У дитячому хабі «Теплі долоні» відбулася інформаційна сесія щодо попередження гендерно зумовленого насильства в освіті. Активісти міжнародної організації FHI-360 розповідають, згідно з їхніми дослідженнями, що проводилися до повномасштабного вторгнення, з дискримінацією та ознаками статі чи проявами насильства стикалися майже 70% опитаних жінок. Експерти кажуть, однією з причин можуть бути стереотипи, які тривалий час нав'язувались суспільству. Наприклад, ще чимало людей вважають, що жертва сама провокує насильство. Протидіяти таким шкідливим стереотипам та розповідати про непропустимість гендерно зумовленого насильства необхідно вже зі школи, зазначають фахівці. Тому й проводять такі тренінги для освітян. Виявилося, що освітяни дуже мало поінформовані з цього приводу. Не у всіх закладах є призначені відповідальні саме з питань гендерної рівності, як її впроваджувати. На жаль, в освіті дуже часто застосовуються деякі стереотипи, які призводять до насильства. Це деякі види психологічного насильства, ну, наприклад, бодішеймінг, да? Це коли осуд тіла свого або стороннього. Діти дуже часто до цього вдаються. Перший тренінг в Запоріжжі провели для освітян Бердянського району. Для того, аби протидіяти проявам насильства за ознакою статі, громадські активісти в подальшому планують організувати такі тренінги і для педагогів з інших громад.
З Бердянського району ми почали. Далі ми будемо пропонувати наш захід, беручи до уваги результати сьогоднішнього заходу, іншим громадам, іншим районам, щоб охопити як можна більшу аудиторію. І не тільки освітян, а ще й соціальних працівників, медицину. Ми плануємо запустити серію інформаційних сесій, націлених на попередження гендерно зумовленого насильства саме в освіті, у співпраці з громадською організацією «Фішерай-360». Щоденні тренування та міжнародні досягнення попри складну безпекову ситуацію та постійні повітряні тривоги. Вже 30 років ДЮ США «Кристал» виховує чемпіонів із дзюдо. Чим тепер живе школа та як відбуваються заняття, розповість Вадим Сорвін. В дзюдо, на відміну від традиційного джиу-джитсу, головне – це шлях самовдосконалення, а не техніка. Принаймні так вважав його засновник Дзігоро Кано. І зараз цим шляхом йдуть юні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал». Навчає японському бойовому мистецтву дітей Андрій Безсмертний. Як і у кожному виді спорту, заняття тут починаються із розминки, а потім юні спортсмени переходять до більш складних вправ. Біг, акробатичні вправи, гімнастичні, все, силові вправи. Потім вже переходимо безпосередньо до фахових вправ. Це і боротьба в партері, напрацьовування прийомів партерів в стійці, боротьба і в стійці, і в партері. Так кожен. Вже протягом 5 років у ДЮ США «Кристал» тренується Єлизавета Бошко. Нещодавно дівчина повернулася із чемпіонату Європи в Польщі. Єлизавета вважає, головне у дзюдо – завжди тримати високий рівень та вдосконалювати навички в боротьбі на постійній основі. Борьба на захватах, броски, мені подобається, як це все діє. Ну, подобається, як сказати, боротися більше в дзюдо. Тут нужно выдерживать, не сдаваться никогда больше. В каждом спорте так надо, но тут какой-то больше другой вид спорта, который меня затянул сюда. Незважаючи на складні безпекові умови та часті повітряні тривоги, у Запоріжжі юні дзюдоїсти не пропускають жодного заняття та беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Дівчата, наші кандидати майстри спорту, приїхали з двох дуже сильних турнірів. Це Кубок Європи був у Теплиці в Чехії і Кубок Європи асоціації Бірська-Бялі в Польщі. Дівчата постаралися. На вересень місяць буде проходити чемпіонат України до 23 років. І майже будемо готуватися, будемо підготовлювати дітей, будуть збори проходити для них і будемо старатися їхати до 20 років виступати з виконанням нормативу майстер спорту України. Загалом у дитячо-юнацькій спортивній школі «Кристал» дзюдо займаються понад 120 вихованців віком від 7 до 23 років. Вже восени у закладі розпочнеться новий набір охочих опанувати японське бойове мистецтво. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.